Велику кількість виноробів краю найяскравіше демонструють винні фестивалі, які організовують кілька разів на рік практично в кожному місті Закарпаття. Не виключення й фестивалі, які цими днями завершуються в Ужгороді та Мукачеві. Ми принесли з собою тепер 9 видів вин, 4 видів білих, 5 видів червоних вин. Виноробом тепер дуже тяжко. Робота на цілий рік маємо. Так що багато думають, так що зимою немає винороба роботи, але від зими до зими маємо роботу. А це пан Адам з польського містечка Дембіця. Займається виноробством з 2006 року. Каже, займатися ним Україні сусідці теж непросто. Міністерство не доплаця, єдині як типовий рольник, хтось може мати доплати типове унійне, так як, бо jesteśmy в Unii Europejskiej, mamy jakieś dopłaty do gruntów, ale do uprawy winoroślin nie ma żadnych dopłat, nie ma żadnych pieniędzy na rozpoczęcie przygody z winiarstwem, nie ma nic takiego. Jeżeli chcemy sprzedawać, to musimy mieć z danej gminy, gdzie mieszkamy, zezwolenie na handel obrotem alkoholowym, alkoholami. I teraz w zależności jak jest ustawa napisana i w zależności jak duże są te sprzedaże i w której grupie chcemy się znajdować, to może to koszt być w Polsce na przykład zgłoszenie w ciągu roku albo 500, albo 4000. Минулого року народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко стали співавторами законопроєктів на підтримку виноробства. Перший відмінив оптову ліцензію на торгівлю вином для малих середніх виноробів. Що це значить? От якщо ти маєш невелике виробництво, на сьогоднішній день це цифра до 130 тисяч пляшок в рік виробництва вина. Якби ти купляв ліцензію за 500 тисяч, то на кожну пляшку в тебе лягає певна кількість грошей, і ти вже не конкуруєш з великими виробниками, які роблять по декілька мільйонів. Ми цю ліцензію відмінили. Інший закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування підприємств із невеликими обсягами виробництва теруарних вин, тобто вин місцевості, плодово-ягідних вин та унікальних медових напоїв з виноматеріалів власного виробництва. Раніше було як? 140 дозвільних документів ти мав пройти, там багато разів поїхати в Київ, там роздавати хабарі. І в кінці кінців не всі витримували цей процес, і в кінці кінців там хтось на це плюнув, хтось доїхав до кінця. Але на сьогоднішній день ми дерегулювали це яким чином? Для всього процесу потрібно написати заяву, заповнити декларацію у Держспоживслужбі, і через місяць тобі податково має видати ліцензію на виробництво. У жовтні 2018-го Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, котрі хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Тож традиційне виноробство на Закарпатті має всі шанси для розвитку.